я вже рада представити, до нашої студії завітав Станіслав Галан, командир 1-го відділення 3-го взводу 4-ї роти 2-го десантно-штурмового батальйону, молодший сержант. Доброго ранку. Ну, безумовно, що Олександр Молодцов, прес-офіцер. Доброго ранку, хлопці. Я вас рада вітати в нашій студії. І, безумовно, що в першу чергу я вас хочу привітати зі святом День десантно-штурмових військ України. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за вашу службу і за те все, що ви робите для України і для кожного жителя нашої країни, зокрема. І знаю, що вам є нам сьогодні що розказати і що показати. Тож я не буду багато говорити, вам слово. Перш за все, хотілося б привітати всіх нас, всіх десантників з Днем десантно-штурмових військ. Це наше професійне свято, доволі нове. Воно встановлено на честь найкращих людей, які зробили великий внесок, які всі ми, в забезпечення нашої безпеки, миру, нашої незалежності. Десантники – це ті люди, які виконують найбільш відповідальні завдання, вони ризикують, до них висуваються окремі вимоги. Ми маємо відмінно володіти своєю зброєю, технікою, ми повинні бути готовими до швидких переміщень, ми повинні бути готовими до здійснення десантування, як парашутним, так і безпарашутним способом. Відповідно, певні вимоги мають бути і до здоров'я, тобто людина повинна бути здорова, витривала. Абсолютно здорова, так. Ну, от, наприклад, цього тижня наша частина складає заліки з фізичної підготовки. У нас здають біг, здають підтягування всі. Дівчата здають, військовослужбовці, жінки. Отримують оцінку, ця оцінка зараховується і такі тести у нас проводяться на постійній основі. Тобто це один із елементів нашої готовності. Тобто якоїсь гендерної нерівності у вас немає. У вас як і чоловіки, так і жінки є, так? Ну, безумовно, що може трішки менше, але все одно. Гендерна рівність у нас є, але наших дівчат ми трошки більше любимо. І трошки більше їх бережемо. Зрозуміло. Я знаю, що у вас є ще оновлення. Буквально зараз, знаєте, буде ексклюзив, тому що від жовтня, якщо я не помиляюсь, підписали. У вас новий нарукавний знак. І я думаю, що ви нам можете його показати. Так, в жовтні Генеральний штаб затвердив новий нарукавний знак нашої військової частини. Я його покажу. Це прийшло на зміну старого нашого знаку. Давайте, якщо можна, я покажу. Так. Ну, от такий він. А раніше був парашут, якщо я не помиляюсь? Раніше було, так, був вертольот на парашутному тлі, написи там були. Так. Теж улюблений всіма знак, але йде час змін, і це одна із тих змін, яку ми можемо бачити, яку ми будемо також шанувати. Ну, цей нарукавний знак – це є окрилений меч архістратига Михаїла, нашого покровителя десантників. Він є полум'яним, тобто показує нашу гарячу вдачу, і він є на маруновому тлі. Марун – це колір, який позначає колір запеклої крові наших полеглих побратимів, тому це є своєрідний наш знак, який носять десантні підрозділи в усьому світі. Ну, це ще одне свідчення тих змін, які відбуваються в нашому війську. І зміни є, так? Звичайно, зміни є. Ми про них трішечки будемо ще згодом говорити. От я знаю, що у вас ще дивіться, якщо не помиляюся, завжди перші. От, Сергій, хотіла б запитати, якими рисами, вміннями і навичками має володіти десантник, якими володієте ви і ваша історія, як ви потрапили в десантно-штурмові війська? Насамперед, маючи змогу, хочу поздоровити всіх своїх побратимів з Днем десантно-штурмових військ, побажати їм миру над головами та міцного здоров'я. Сучасний десантник повинен бути хоробрим, сміливим, сильним, витривалим та патріотом своєї країни. Він повинен володіти ідеально своєю зброєю, так як він є контрактником нової нашої армії, яку ми зараз будуємо, і він повинен бути максимально фахівцем своєї справи. І він повинен любити свою справу, любити те, чим він займається. От завжди цікаво зазирнути, тут ви кажете вміння, навички, багато чого. Як проходить день у десантника? Типовий день у підрозділі десантно-штурмових військ? Розкажіть нам, цікаво. Два слова про це я вже говорив. У нас день починається з шикування, але потім у нас обов'язкова перша година – це фізичні заняття на нашому спортивному майданчику. Зазвичай це роблять усі – і офіцери, і особовий склад підрозділів. Зазвичай це біг, підтягування і комплекс вільних вправ на відкритому повітрі. Тобто елементарно розім'ятися, 10-20 разів присісти, декілька підходів, можливо, вилізти на турнік, розігнати кров і підготувати себе до перебігу дня. Далі це йде заняття, тобто не дивлячись на те, що ми, наприклад, автомат Калашникова, ми знаємо всі, і 10 разів його розбирали, збирали, ми знаємо всі його показники. Перша година занять, друга година занять, третя година занять. Тобто та зброя, та озброєння, ті якісь тактичні, теоретичні дисципліни, які повинен знати військовослужбовець, вони повторюються. Тобто, щоб будь-який воїн в підрозділі, якщо його запитують, яка дальність стрільби твого кулемета, він повинен знати. Тобто люди повинні бути взаємозамінні. Для цього їх треба вчити і тренувати. Ми їх вчимо і ми їх тренуємо. Далі це обід. Обід військовослужбовці контрактної служби у нас проходять в частині. Тобто у нас віднедавна, не так давно ми перейшли на новий каталог харчування. Тобто зазвичай я чув таку думку, що це нова їжа змінилася, нові страви, приготування страв, це більш подобається, ніж те, що було. Ну, а що от нового, наприклад, такого, чого не було ще? З'явилося, це те, що мені впадає в очі, це зазвичай в кухні у нас з'явилася фруктова овочева нарізка, тобто це дається як окремим видом страв. Тобто це є салати, це є фрукти свіжі, які іноді дають, тобто це або половина груші, або половина банана, або половина апельсина. Страви на вибір. Страви на вибір, тобто там можна підійти. Що ви вибираєте, які страви? Ну, взагалі ми вибираємо між двома стравами. Це набагато краще, ніж було раніше, тому що в кожного різні смаки. Добре, що вони почали це практикувати. Нове харчування набагато краще, ніж було старе. Це позитивно. Я вибираю традиційно суп-каша. Суп-каша. Ми його називаємо суп-пюре, але суп-каша в даному випадку. Але ж ми ще не забуваємо, що у нас конфлікт триває, що військовий конфлікт на Донбасі. А як проходить типовий день на передовій, хотілося б дізнатися? Як ви говорите, типового дня на передовій немає. Кожен день є різним, тому що кожен день – це виконання бойового завдання. І на передовій він дуже відрізняється від типового дня тут, але є маленькі радощі, які ми собі дозволяємо. Наприклад, у мене починається день завжди з чашки кави. Але постійно потрібно спостереження вести за ворогом. Це робиться почергово, тобто в декілька змін, щоб забезпечити цілодобове спостереження. А в вільний час від цього займаємося укріпленням позицій, облаштуванням побуту, приготуванням їжі, побутові справи. І завжди десантники готові відбити напад ворога, готові застосувати зброю. Насамперед це дуже може здатися тяжким, але до цього звикаєш. Про тяжкість завжди, коли часто спілкуюся з військовими, ставлю питання, що найскладнішого на передовій, що для вас найважче. І кожен раз різні відповіді, чому я дуже сильно дивуюся. Як у вас, Станіслав, Олександр? Найважче на передовій – це те, що немає рідних поруч, вони далеко, з ними дуже поганий зв'язок, не завжди вдається вийти на них на зв'язок, це дуже тяжко. А з побутового саме тяжке – це те, що місяців через 3 ти розумієш, що не вистачає якогось супермаркета, магазину. Навіть не в тому, що не вистачає, нас забезпечують дуже добре зараз, але не вистачає самого процесу, вийти в місто, походити, цього дуже не вистачає. Така специфіка нашого ремесла. Тому що кожен день він є сірі будні, окопи, позиції, і все це кожен день, воно, звичайно, набридає. А скільки максимально часу ви знаходились там? 8-9 місяців. А потім поверталися сюди, а коли найближчий час плануєте поїхати? Ну, ця інформація не підлягає розголошенню, але ми готові, люди тренуються. Будь-який час готові виїхати. Вчора ваша знімальна група приїжджала на наш полігон, ми проводимо злагодження взводів, тобто ми спостерігали і бачили, що люди рухаються, бойові машини рухаються, всі мають завдання, всі його виконують, тренуються. Потім підбиваються підсумки, тобто люди зайняті. Так, триває, насичено доволі робота, і ось ми по фото могли бачити. А все ж таки фізична підготовка, так, є таке плюс, витривалість плюс. А от як з морального плану знаходитись? Тому що це теж складно. Було життя до, як мені завжди розповідають, і після. От як морально себе втримати? От хотілося б ваші думки почути. На мій погляд, і виходячи з тих бесід, що я проводжу там певні, можливо, інтерв'ю, допомагаю офіцерам-вихователям, ми запитуємо людей, чому ти тут, чому ти прийшов. То перш за все, коли людина потрапляє в армію, ми проводимо з нею співбесіду. І ми пояснюємо, що це не буде легко. Це буде важко вам, буде важко до певної міри вашим сім'ям, тому що це пов'язано з тривалими відрядженнями. І це трошки буде фізично і психологічно важко. Налаштовуйте себе, що це справжня чоловіча робота, це для сильних духом, для сильних тілом. І це не жарт, коли говорять, що треба бути готовим до труднощів. Вони є до певної міри. Але коли ми запитуємо, коли я з знімальними групами часто буває, декілька разів на тиждень приїжджав на позиції передових підрозділів наших і запитував, чому ти тут? Я часто чую, що тому що це моя робота, тому що ніхто крім нас, і цю роботу потрібно комусь робити. Станіслав, я тепер вас хочу запитати, із вуст Олександра, чому ви там? Все це залежить від мотивації, як людина себе мотивує. Чим ви себе мотивуєте? Я мотивую себе тим, що я захищаю своїх рідних та близьких. Це дуже добра мотивація. Захищаєш свою країну, це також добра мотивація. Тобто людина повинна розуміти, заради чого він все це робить. Якщо він це не розуміє, то в нього буде не дуже високий морально-психологічний стан. Але якщо людина знає, заради чого він це робить, то, звісно, він буде більш витривалим, більш стійким і зможе провести ці 9 місяців з честю, скажімо так, і нормально приїхати додому. Ви змінилися? В чому і наскільки? Так би мовити, не мені про це говорити. Ні, емоціонально, внутрішньо, свої думки. От ніхто ж нас не знає краще, ніж ми самі себе, правильно? От що змінюється, які зміни відбуваються? Розуміння, як так мовити, розуміння дружби навіть міняється, тому що десантні війська – це братство. Ми побратими між собою, допомагаємо один одному, підставляємо плече один одному. Це дуже змінює життя, дуже змінює розуміння до життя, але, щоб, так би мовити, війна сильно міняє людину, вона не міняє людину. Просто людина відкриває себе повністю, так як вона не може себе відкрити тут. Я, наприклад, став трошки, напевне, більш організований, більш вимогливий до себе, більш ціню слово, тобто, якщо я, як згідно моїх посадових обов'язків, щось пишу, то я відповідаю за те, що пишу. Це повинно бути точно, в строк, відповідати дійсності. Тобто я став більш таким, більш серйознішим, напевне. Так. У мене ще є одне запитання. Я знаю, що про конкурс. Воно на звання кращого однотипного підрозділу Збройних сил України. Я знаю, що це вагомий для вашої бригади конкурс. Доволі почесно, але розкажіть нам про нього детальніше. Місяць тому на базі полігону в Львівській області, це полігон Національної академії сухопутних військ, проводився конкурс на звання кращого однотипного підрозділу. Від нашої бригади мала честь представляти нашу бригаду і десантно-штурмові війська, зведена рота нашого підрозділу. Тобто і там було досить незвично і для нас, і для наших командирів. І дуже почесно, тому що ти змагався фактично з кращими підрозділами і не в складі індивідуального заліку, а ти діяв як один. В складі підрозділу. Так. Тобто там були і елементи цифрового бою на цифровій імітації, це був і бій з імітацією, лазерною імітацією системи Майлз, тобто згідно тих натовських стандартів, підходів до підготовки. Це був елемент роботи з картами, це було елемент злагодження підрозділів, тобто там ми діяли злагоджено і в обороні, і в наступі. Тобто, ну, я, можливо, Станіслав розкаже більше, він є безпосереднім учасником. Так? Саме таке тяжке, що для нас було, це комп'ютерна імітація бою. Так як ми не використовуємо її в наших частинах, її взагалі немає. Тобто потрібно було звикнути до цього. Але взагалі на полі з імітацією, з Майлзами все було добре, це наша стихія, ми показали себе дуже добре. Так, ми взяли друге місце, розраховували, звісно, на перше, але я вважаю друге місце навіть краще, тому що є стимул розвиватися, є стимул підвищувати свій професійний рівень свій. Взагалі дуже хороші навчання, які стимулюють особовий склад розвиватися і стимулюють особовий склад навчитися щось у інших підрозділів. Обмінятися досвідом, правильно? Обмін досвідом, тому що зазвичай в нас навчання не проходять з підрозділами з інших родів військ. Зараз ми бачили 4 роти з різних родів військ, кращі роти України. І було дійсно чому навчитися, і нам, звісно, було що показати їм. Я 2 слова скажу про цю систему Майлз, тому що, наприклад, можливо, глядачі це... Так, я теж хотіла вас щойно запитати. Дивіться, це є система лазерної імітації, тобто кожен військовослужбовець і кожен зразок техніки має спеціальні лазерні прийомники. Вони закріплюються на машині, на бронежилеті військовослужбовця, а відповідно зброя оснащується лазерним емітером. Тобто і в момент, і зброя споряджається холостими набоями. Тобто в момент, коли воїн робить реальний постріл з холостої зброї, ініціюється лазерний промінь від вібрації, лазерний промінь певної частоти, і він може фіксувати ураження. Тобто і кожен лазерний промінь з кожного зразку зброї, він має свою частоту, свою довжину. Тобто якщо, наприклад, військовослужбовець буде вести вогонь з автомата по танку, танк буде бачити, фіксувати ураження, але не зупиниться, тому що частота не співпадає. Але якщо військовослужбовець буде вести по іншому військовослужбовцю вогонь, то він буде уражений і все, його зброя просто вимикається. Тобто це все електронна, плюс ці всі емітери, кожен датчик, він обладнаний системою GPS, тобто і потім цю всю інформацію можна зняти на комп'ютер. І потім командир підрозділу має змогу аналізувати онлайн дії кожного свого військовослужбовця і бачити, в який момент бою, хто кого уразив. Тобто не треба там будь-які кричати, там я уражений, ні, ти не попав. Там все фіксується на комп'ютері. І це дуже добре дисциплінує, це дуже добре підлягає аналізу, і це той прогресивний момент, який використовується в інших країнах уже дуже багато. Нам цей досвід десантникам, він був дуже цікавим. Це ж в перший раз, я правильно розумію? Ні, це було не вперше, просто у нас, можливо, не всі підрозділи, не весь особовий склад бачив це, але це дуже крок вперед в плані навчання. Це один з фахових конкурсів, щоб ви розуміли. У нас дуже багато таких подібних конкурсів для різних підрозділів. Так, хлопці, на жаль, дуже швидко з вами час. Я хочу коротенько, буквально по реченню від вас побажання або те, що ви хотіли донести або сказати як військовим, так і мирним жителям, тим, хто не військових, тим, хто не причетний до цього. Будь ласка, хто розпочне? Я хотів би ще раз привітати всіх побратимів з ДНЕМ десантно-штурмових військ. Всіх городян я хотів би привітати з ДНЕМ гідності та свободи. У нас все буде добре. І, в принципі, на завершення, можливо, скажу, що не дивлячись на наші хороші такі моменти, перемоги, ми все ж таки комплектуємось зараз особовим складом. І у нас є вакансії, було б непогано, якби хтось із глядачів ваших згадав про це. Стас. Також хочу ще раз привітати всіх своїх побратимів з нашим святом. Також хочеться сказати, що в армії декотрі люди можуть себе реалізувати. У нас є дуже багато можливостей себе реалізувати, тому ми чекаємо на нових контрактників і допоможемо їм реалізувати своє життя. Дякую вам. Я дякую, хлопці, що ви завітали. Станіслав Галан, командир першого відділення 3-го взводу 4-ї роти 2-го десантно-штурмового батальйону, молодший сержант був у нас в гостях, та Олександр Молодцов, пресофіцер. Я вам дякую.